Всім привіт! Сьогодні наше відео на тему, як замовити посилку із сайту Joom доставкою через нову пошту. Раніше я користувався цим сайтом, але на той момент не було можливості вибрати спосіб доставки. Всі посилки йшли через Укрпошту. Це досить довго, десь посилка була в дорозі місяць, а то й більше. Тому я тоді перейшов на AliExpress. Як мені здається, там і вибір товара більший, і можна знайти значно дешевше, ніж на Joom. До того ж, нова пошта почала практикувати доставку посилок з AliExpress, тому я залишився там. А за Joom благополучно забув на декілька років. Але нещодавно мені на очі попалася реклама цього сайта, тому я вирішив зайти подивитися, можливо тут якісь зміни. І дійсно зміни є. Виявляється, тут можна вибрати спосіб доставки через нова пошта Global. Тому ради експерименту я вирішив замовити який-небудь товар на цьому сайті і подивитися, скільки часу займе доставка через нову пошту. На AliExpress це займає десь приблизно 20 днів, плюс-мінус 4-5 дня. Як замовити посилочку з AliExpress доставкою через нову пошту, ви подивитесь на моєму каналі, є таке відео. Кому буде цікаво, дивіться. А ми зараз ради експеримента замовимо якийсь товар із сайту Joom доставкою через нова пошта Global. Я вже підібрав собі ось такий зарядний пристрій. Ціна його на Joom 965 гривень. У нас аналогічний коштує десь 1600, а то й дорожче. Тому зараз оформимо замовлення на Joom. Тут воно нам обійдеться майже в половину дешевше, до того ж відгуки про продавця непогані. Будемо сподіватися, що воно працюватиме. І так, для того, щоб оформити замовлення, нам потрібно зареєструватися на сайті, якщо ви ще не зареєстровані, зайти під своїм логіном і паролем, знайти потрібний товар і додати його в кошик. Тепер переходимо до кошика. Якщо у вас є якісь знижувальні купони, варто їх застосувати, тому що вартість товару буде з цим купоном набагато менша. У мене є купон на знижку 10%. Я його активую. І нам цей зарядний пристрій обійдеться у 868 гривень. Тиснемо «Придбати». І на цій сторінці ми можемо вибрати спосіб доставки. Доставка поштою України буде безкоштовною, але посилка буде йти від місяця і довше. Також ми можемо вибрати доставка нова пошта Global. Тут посилочка, я думаю, буде йти набагато швидше, але з певною доплатою 16 гривень 37 копійок за доставку. Ми вибираємо нова пошта Global. На жаль, адреса доставки, тобто на яке відділення, чомусь не висвічується. Я думаю, що найближче відділення буде визначено за індексом вашої домашньої адреси. Свого часу, як нова пошта почала практикувати доставку посилок з AliExpress, у них також не було можливості вибрати відділення, куди посилка доставлялась. Найближче відділення визначалося за індексом вашої домашньої адреси. Тому я думаю, що тут так само. І так, ми вибрали доставку нова пошта Global. Оплата буде карткою. Тут в нас сказано 884 гривні 37 копійок. Але майте на увазі, що банк ще зніме процент за конвертацію валюти у євро. В цілому у нас все готово для оформлення. Тиснемо «Придбати». Ваше замовлення успішно оплачено. Тепер переходимо у «Мої замовлення». Як бачимо, у нас тут наш зарядний пристрій, який ми замовили. Фактично це все по оформленню замовлення. Далі нам залишається чекати, поки посилочка прийде в Україну. Я потім дозніму відео і зніму відеоогляд цього зарядного пристрою, якщо він прийде. По оформленню замовлення з мобільного додатка Joom ніякої різниці немає. Ми відкриваємо додаток, вибираємо той товар, який нам сподобався. Скажімо, давайте цей ліхтарик. Тиснемо «Придбати». Переходимо в кошик. Знову тиснемо «Придбати». На сторінці оформлення замовлення ви вибираєте
Спосіб доставки – нова пошта Global або доставка Укрпоштою. Звичайно, ми вибираємо нову пошту, вибираємо спосіб оплати і тиснемо «Придбати». Далі так само чекаємо посилочку, яка прийде, я думаю, через нову пошту. І буквально на слідуючий день після оформлення замовлення мені на номер телефона приходить смс-повідомлення від нової пошти, що до мене прямує така-то посилочка із сайту Joom на таке-то відділення. Найближче відділення вони визначили за індексом моєї домашньої адреси. Якщо ви не згодні з цим вибором, в смс-повідомленні є посилання, ви переходите за ним і вручну вибираєте потрібне вам відділення. A few moments later. Ну що ж, прийшла нарешті довгоочікувана посилочка із сайту Joom. Сьогодні у нас 15 березня, формально вона прийшла вчора, 14-го, просто забрав її тільки сьогодні. Замовлення ми оформили 17 лютого, тобто з моменту оформлення до моменту отримання у нас пройшло 27 днів. Я вважаю, це чудовий термін доставки, у всякому разі набагато швидше, ніж Укрпоштою. В теорії посилочка може й прийти набагато швидше, просто в мене вона досить довго таки пролежала на складі в Китаї. Мабуть, чекали, поки назбирають посилок, щоб завантажити літак, тому що якби вони не будуть відправляти літак, там наполовину завантажений. Плюс декілька днів до терміну доставки додається те, що в Україну літаки на даний момент не літають. Вивантаження їх йде у Європі і потім уже посилки наземним транспортом дістаються до України. Ну і до того ж, мою посилочку ще перепаковували, тому що я там замовив іще був 2 товари з різницею в декілька днів. Але оскільки сортувальний центр знаходиться в одному місті, тому вони побачили, що 3 посилочки йдуть на один адрес, і всі 3 штуки вони вкинули в один пакетик, і в такому вигляді вона прийшла. Тому, як бачимо, доставка із Joom через нову пошту працює, і працює досить таки непогано. Незважаючи на те, що ми під час оформлення вказували свою домашню адресу, на слідуючий день після оформлення прийшло смс-повідомлення з інформацією про те, що до нас йде посилочка на таке-то відділення. Якщо ми з цим відділенням не згодні, то ми можемо вибрати інше. Навіть якщо ви проігнорили те смс-повідомлення, то коли посилочка вже буде в Україні і почне відстежуватись через додаток нової пошти, там можна вже переадресувати посилку на потрібне вам відділення. Але це вже буде за певну доплату. Відстежувати посилку можна як на сайті Joom з моменту оформлення і до моменту її вильоту з Китаю. Формально вона відстежується і далі, але інформація на сайті потім уже з'являється з деяким запізненням. З моменту вильоту посилка починає відстежуватися вже у додатку нової пошти, тому дуже зручно переглядати шлях посилки саме у додатку нової пошти. Як бачимо, в мене вона 3 числа вилетіла з Китаю, 12 числа вона вже була на митному оформленні і 14 числа вже прибула до мене на відділення. В цілому це все, що я хотів сказати про оформлення і доставку посилки з Joom через нову пошту. Відеоогляд всіх товарів, які мені прийшли, я зроблю вже окремо по кожному товару. Сподіваюсь, це відео для когось стане корисним. Якщо так, то не забувайте за лайки і підписку. І до зустрічі!